Всім доброго дня. Найближчі декілька хвилин про головні надзвичайні події доби. Готовий вести мову Кременчук оперативний. Нацгвардієць під час несення служби отримав ножове поранення. 31 жовтня у вечірній час в Крюківському районі міста під час патрулювання мікрорайону піший патруль нацгвардійців зробив зауваження 21-річному місцевому жителю. Останній відреагував агресивно та поранив солдата ножем у руку. На місці пригоди постраждалому медики надали допомогу. Він перебуває у військовій частині. Молодий, причетний до скоєного, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 345 частиною 2 Кримінального кодексу України. У Кременчуці в ДТП загинула жінка. 30 жовтня о 8:30 по вулиці Театральній автомобіль Audi під час руху заднім ходом скоїв наїзд на 72-річну пенсіонерку. Остання померла в автомобілі швидкої медичної допомоги. На місце події працювали слідчі Головного управління Національної поліції в Полтавській області. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розслідується кримінальне провадження. Поліцейські Кременчуцького району встановили чоловіка, який незаконно заволодів мопедом 5 років тому. Незаконне заволодіння було здійснено 31-річного мешканця Кременчуцького району в 2014 році. Правоохоронці Кременчуцького районного відділення поліції встановили, що до крадіжки мопеда причетний 49-річний мешканець одного із сіл району. Чоловік зізнався у скоєному. Поліцейські у фігуранта вилучили транспортний засіб та повернули власнику. Наразі відкрито кримінальне провадження частиною 1 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 1 тисячі до 1 200 неоподаткованих мінімів доходів громадян, або обмеження волі на строк від 3 до 5 років, або ж позбавлення волі на той самий строк. Пожежі. 28 жовтня о 22 годині вечора рятувальників сповістили про пожежу на відкритій території по провулку Приозерному в місті Кременчук. Ліквідувало пожежу 5 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що палає суха рослинність на площі 1 гектару. Загасили вогонь рятувальники за 20 хвилин. Кременчуцьке міськрайонне управління нагадує громадянам, що самовільне випалювання сухої рослинності може призвести до значної матеріальної шкоди майну громадян та завдає шкоди екосистемам. 31 жовтня о 16 годині дня до диспетчерської служби порятунку надійшло сповіщення від громадян про те, що палає дах житлового будинку по вулиці Тимирязєва в місті Кременчук. На місце події для гасіння пожежі відразу прибуло двоє пожежно-рятувальних підрозділів. Вогнем було охоплено дах двохповерхового житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу близько за одну годину, але вогонь встиг знищити дах повністю. Ймовірно, щодо пожежі призвело неправильне облаштування пічного опалення з порушеннями правил пожежної безпеки. Рятувальники нагадують громадянам, що під час опалювального сезону, під час експлуатації печей дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не можна тримати в будинках більше дров, ніж на одну добу. Не можна розміщувати різне ганчір'я на печах. На підлозі перед топкою має бути металева пластина. Небезпечна знахідка. 31 жовтня на початку 11-ї години дня рятувальників сповістили про знайдений підозрілий вибухонебезпечний предмет поблизу села Ялинці. На місце знахідки виїжджав ідентифікатор ДСНС, який встановив, що виявлений вибухонебезпечний предмет – це артилерійський снаряд калібром 152 мм часів минулих війн. І сьогодні, 1 листопада, з головного управління ДСНС прибуде піротехнічна група для вилучення та знешкодження даного боєприпасу. Допомога громадянам. Протягом 31 жовтня та 1 листопада рятувальники тричі взаємодіяли з поліцією для допомоги громадянам. У всіх випадках люди похилого віку тривалий час не відповідали на телефонні дзвінки та не відчиняли двері, чим викликали занепокоєння родичів. Рятувальники для того, щоб потрапити до квартир громадян, використовували трьохколінчату драбину та шансовий інструмент. Завдяки швидким та оперативним діям рятувальників двері були відчинені та до громадян було надано доступ працівникам екстреної медичної допомоги.
До поліції Кременчука завітали першокласники. Учні Потоківської школи Кременчуцького району під час осінніх канікул завітали на екскурсії до кременчуцьких поліцейських. Під час зустрічі школярі дізналися про професії поліцейського, приміряли спецзасоби правоохоронців, дізналися, як вилучати відбитки пальців, познайомилися з службовою собакою та поліцейським кінологом. Поліцейські, спілкуючись з першокласниками, нагадали їм про правила безпеки дорожнього руху та правила поведінки в побуті. Голосуй за безпечне місто. Почалося голосування за проєкт номер 10 «Безпечне місто всеукраїнського громадського бюджету Полтавщини». Триватиме воно до 13 листопада. Запрошуємо всіх взяти участь у голосуванні за проєкт, який передбачає встановлення по місту камер відеоспостереження за рахунок бюджету Полтавщини. Цей проєкт дуже важливий як для міста, так і для кременчуцьких правоохоронців. Саме камери відеоспостереження, які будуть встановлені в місті, дають можливість оперативно встановити обставини того ж самого ДТП по гарячих слідах. Якщо учасник скрився з місця пригоди. Якщо скоєно тяжкий злочин, мається можливість, що злочинці зникли на транспортному засобі. Коли зникає особа, ми можемо дізнатися, в якому напрямку вона рухалась. Надсучасні відеокамери, надсучасні технології, які дадуть можливість повністю фіксувати державний номерний знак транспортного засобу. Сучасні технології дають можливість розпізнавання облич, розпізнавання об'єктів, розпізнавання осіб, автомобілів, які перебувають у розшуку. Ці технології з кожним роком усучаснюються і для кременчуцьких правоохоронців, і для громадян. Це наша безпека, безпека кременчужан і велика допомога правоохоронним органам. Чим відзначаться вихідні, покаже час і наш наступний випуск Кременчука оперативного. Я ж бажаю вам усього доброго!